Завірюха свою назву не виправдовує. Гоночний вікенд припав на сонячний теплий день. Директор перегонів Антон Горгуль каже, вираховували дату заздалегідь, аби погодні умови не зіпсували програму, адже вона дуже насичена. За два дні екіпажам треба було подолати 45 кілометрів дистанції, 38 із яких випали на швидкісні спецділянки. Для серійних автівок це доволі серйозний виклик. Траса цілком складалась із криги та снігу, тож про легкість зимового ралі мова йти не може взагалі. Зимнее ралли – это, наверное, самое сложное ралли, потому что угадать с погодой заблаговременно практически невозможно. То есть вчера было плюс 3 и все растаяло, а завтра минус 20 и по пояс снега никто не может проехать. Мы подавали заявку на проведение этапа еще в ноябре месяце, предусмотрели максимально такую вот погоду, и у нас все получилось. Я очень рад этому, потому что вот такая ювелирная работа. Екіпаж під номером 21 на зимовому раллі вперше. Керують класичним ВАЗом 76-го року випуска. Водій та штурман кажуть, автівка легендарна, відома своєю витривалістю та перемогами на всю область. Розказувати о ній можна вічно. Саме, мабуть, цікаве, що о ній можна розказати, це те, що у неї дійсно є душа. І я сподіваюся, що вона нам сьогодні буде активно допомагати, і ми втроєм покажемо достойний результат. Є у неї ім'я? Малышка. Штурман позитивний настрій водія розділяє. Ділиться таємницями своєї роботи. Моя роль – диктувати водителю повороти на протязі траси в 6 кілометрів. Не можна мозок взагалі включати. Тут потрібно тільки вміння читати і в потрібний момент це проговорювати. Абсолютно потрібно відключитися, і є багато навіть гонщики, які запрещають штурманам дивитися в вікно в цей момент, коли він диктує. Потрібно просто сидіти і читати. 6 кілометрів льоду ніхто зі спортсменів не долає з легкістю. Декого викидає в поле, дехто застрягає в заметі. Та на бойовий дух гонщиків це не впливає. Дорожка скользковата, ну хорошо, ну приятненько. Від зими цього і чекаєш. Скользка дорожка, десь містами опасно. Ну, здравий смисл победить. Після такого випробування і професіонали, і аматори кажуть, замети на дорогах Дніпра їх вже не лякають. Аліна Цибульник, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.